давайте розкажемо, які ж все-таки є такі методи, так як можна зберігати овочі, перепрошую, ягоди та фрукти. Ну, перш за все, це консервації, це наше те, про що ми говорили. Так, це древній у нас спосіб. Потім зараз іде сучасний такий спосіб, це є заморозка ягід, фруктів. Також можна сушити. І також один із сучасних способів – це в'ялення фруктів і ягід. А як відбувається в'ялення? Що це таке? В'ялення – це такий процес, коли заливають просто, я вам розкажу трошечки пізніше, коли ми йдемо до сушки. Наприклад, ми ріжемо яблучка, заливаємо їх сиропом, витримуємо в тому сиропі, потім їх забираємо вологу, а тоді підсушуємо. І вони такі виходять ніби як цукерочки. Ого, а це можна в домашніх умовах робити, так? Це чи можна складно? Робити, це трошки складно. Але теж можна. Все можна робити в домашніх умовах. Сушіння в домашніх умовах. Ще не говорити зараз про сучасні оці, знаєте, агрегати, які все ввімкнув в розетку і воно все робить саме. Як ще можна іншим методом це зробити? Є метод такий повітряний, саме традиційний, тобто це на сонечку. На сонечку, але обов'язково треба, щоб провітрювалося, щоб там вітерець був, щоб мухи не сідали. Ну, можливо, марлічкою накрити. Але зазвичай повітряний спосіб, це більше він підходить для наших південних областей, тому що в нас там більше сонця, так? Так, мало сонечка, і в нас є дуже волого. До речі, в мене є така інформація, що сушити потрібно не лише от так, ну, під сонечком, звичайно, але можна це все поставити у картонну коробку і включити над картонною коробкою лампу і вентилятор. От такі от якісь в інтернеті ми прочитали різні цікавинки, та, тому що кажуть, що насправді сушіння як таке, воно зберігає лише 20% поживних речовин. Так, ну, в чому процес сушіння? Тому що він висушується все. Та висушується, просто немає вологи. Так, але я вам хочу сказати, що сучасні ті електросушарки – це є чудо, тому що це є зручно, вигідно, ви поклали і все. І все зберігається. І зберігається набагато краще. Причому, що там можна, але не лише яблука, наприклад, полуниці, їх просто порізати пластиночками і гарно. Полуниця, вона ж має дуже багато вологи, її важко зберегти. А при тому всьому ми можемо в сушарці її висушити. Ну, те, що ми не можемо зробити ні на повітрі, ні десь в духовці, ні над газом, ні будь-як інакше. Якщо говорити зараз, власне, про зараз сезон полуниці, про це найбільше хочеться говорити, це якось так, знаєте, аж на язиці ця полуниця. Ну, мабуть, я так гадаю, що для полуниці найбільше підходить, власне, заморозка. Так, підходить заморозка, але ми повинні пам'ятати, для того, щоб ми мали якісний продукт, треба і якісний продукт закласти. Тобто ми повинні вибрати полуничку, не перестиглу, якісно, гарненько, щоб вона така називається середньої стиглості. Ну, наприклад, ми взяли ягоди, що ми робимо з ними? Ми їх помили, але обов'язково спочатку помити, а потім почистити. Всі ті плодоніжки, листочки забрати. А чому не навстоки? А тому що, коли ми витягнемо плодоніжки, там лишиться трошечки місця, де попаде вода, дірочка. Я завжди саме так робила. Ні, так не можна робити, тому буде дуже багато вологи. Всередині. Так, це не так добре. Краще спочатку помити, почистити, тоді обов'язково треба обсушити. Тобто взяти собі паперовий рушничок, розкласти. І заморожувати. Ну, але заморожування має бути швидке. Що це означає? Це означає, що ми кладемо в камеру, де є мінус 25 і нижче. Ого, ну це не про такі холодильні камери, звичайні. Ні, це звичайні холодильні камери, двокамерні холодильники, вони мають таку функцію. Верхня шуфлядка в них є така функція. Ого, вона так морозить, навіть не знаю. Суперзаморозка називається. І ми собі заморозили спочатку там, ну, залежно, які там ягоди, наприклад, якщо ми візьмемо якісь чернички чи смородини, вони мають дуже таку тверду шкірку. А якщо ми візьмемо суниці, полуниці, вони є м'ягесенькі чи, наприклад, малинку. Тому ми мусимо обов'язково там заморозити, тоді, але розкласти собі на дощечку чи на рознос, чи, наприклад, на якісь поліетиленові пакетики на дощечку. Одну від другої відділити, щоб вони собі гарно вони окремо, заморозились. Так. Вони заморозилися, тоді ми покладемо в ємкості. Розклали вже в ємкості, а ємкості вже кладемо в нижні шуфлядки. Та, до речі, ми от захватили з собою такі, ну зараз, бачите, багато всього буває, такий вакуумний селофанчик, так, для того, аби гарно закрити, тут намальовані, бачите, і полуничка, і абрикоси, і черешні, навіть
курка намальована, м'ясо курки. Тобто все можна сюди заховати. Важливо, що, наскільки я знаю, так герметично закрите, максимально звідси повітря забрати. Так, це важливо для того, щоб не псувся продукт, правильно? Так, але я вам хочу сказати, що для заморозки не обов'язково такий пакетик. Може бути звичайні пакети, зовсім звичайні пакетики. Ну це герметичний, так, вже, бачите? Так, це герметичний. Він пропускає повітря, на відміну від пластикових. Він, властиво, дуже добре діє для свіжих фруктів. Дуже добрий цей пакетик, супер. А взагалі, хто як вважає, хоче собі контейнери, хоче пакетики, хоче в пластикові скляночки. Ну, відходимо вже від пакетиків, тому що вже стаємо такі, знаєте, свідомі еко-громадяни. Ну, не можу ще не сказати, тому що ми не дарма, ми взяли цю баночку, пізніше можемо її на сніданок все-таки скуштувати. Це, до речі, полуничне варення, наскільки я знаю. Розкажіть детальніше про консервацію. Я знаю, що насправді вона не така вже і корисна, тому що щоб зберігалось, потрібно досить багато цукру дати. Це геть не корисно для нашого організму. Це є не корисно, ясно. Але коли в нас є дуже багато ягід, і ми не спроможні всі їх заховати в морозильну камеру, а так буває. Поділитися з сусідами, і все одно в нас ще багато, в нас в цьому році, допустимо, урожай. Так, нам треба щось з ними зробити, то що ми робимо? Ми можемо зробити варення, повидла, джеми, так? Але що, знову ж таки, багато цукру, багато часу, багато сил, енергії. Ну, знову ж, можемо зробити ті компоти, ягоди в своєму соці, галярети, пюре, будь-що. Але воно потребує затрат сил, часу, море посуду, правда? Газу чи там електрики. Ну, це, так сказати, на сьогоднішній день нам не дуже зручно. Ну, але є перевага цього в тому, що ми це зробили, баночки придбати, так? Простерилізувати їх. Ми ті баночки вже закрутили, закрили. Поклали собі в якесь місце. Знаєте, і цілий рік маємо спокій. Це такий просто приємний момент, знаєте, якось, не знаю, самолюбування для себе, що ти вділив стільки часу, зробив щось приємне, воно радує твоє око десь у кладовці, для прикладу. Ну, у кладовці, ну, можливо, зимою все-таки десь ми смачно, використовуємо. Так, але бачите, все-таки говорять, що, ну, глюкоза насправді це ж не так шкідливо, і а при термічній обробці зберігається ж насправді теж малий відсоток вітамінів. Ну, хочу вам сказати, при консервації втрачається 50%, якщо при заморожуванні лише 20 вітамінів. Тобто, а ми знаємо, наприклад, дивіться, в основному ягоди всі, вони мають багато вітамінів, там, пектинів, органічних кислот. Ну, але найбільше для нашого організму потрібен вітамін С. Якщо ми б взяли вітамін С і розклали його на таку стрічечку 100 см, разом зі всіма вітамінами, то він займає 70 см. Але цей вітамін що? Ми не здатні його накопичувати. Ми сьогодні з'їли, організм взяв рівно стільки, скільки він хотів. Скільки потрібно? Так, скільки потрібно. І тому ми повинні його вживати кожний день, тобто і влітку, і восени, і зимою.